Все тече, все міняється. Але тільки не у наших героїв. Антон, як і раніше, читає Марічці вірші. А Марічка, як раніше, робить вигляд, що з задоволенням їх слухає. Антон забрав Марічку у своє гніздечко. А Марічка несе яйця від нетерпіння, коли ж він зробить пропозицію. Саме це ми називаємо справжнім коханням. Маричка, ти що, больна чи що? Тобі що, на голову лиє? Здравствуй, Антон. А у мене до тебе є дуже цікава пропозиція, від якої ти не зможеш відмовитися. Скажи мені, будь ласка, яким парфюмом ти пользуєшся? Ніяким. Я тобі казав, що я думаю по цьому поводу. Я мужик, а не баба. Мені одеколон не треба. Ти зараз захочеш, щоб я одеколоном сьогодні попшикався, завтра заставиш мене грудь побрити, а післязавтра що? Заставиш мене зуби почистити, може? Антон, дивись, якщо ти купиш цей парфюм, він буде допомагати тобі як мужчині, щоб приваблювати жінок. Понімаєш, о чому я говорю? А якщо ти ще приведеш двох людей, то ти ще й заробиш відсотки на цьому. Маричка, ти що, дурна, що ти залізла в яку-то піраміду? Це ніяка не піраміда, це реальна схема. Ти покупаєш, привозиш людей, вони привозять ще людей. Всі заробляють відсотки. Це схема, яка працює. Ні, я то понімаю, але я трохи недопонімаю, як ця схема працює. Антончик, об'ясняю тобі, як для тупорилих. Якщо ти приведеш 10 чоловік, то ти вже будеш не Антон, ти будеш брилянтовий лев. Якщо ти приведеш 50, то ти будеш алмазний волк. А якщо, Антончик, на що я дуже надіюсь, ти приведеш 1000, то ти вже будеш нефритовий кабан. Маричка, ти мені скажи, ти в тому всьому зоопарку, яка худоба? Антон, знаєш, мені, звісно, дуже стидно про це казати, але я зараз взагалі ніхто. Але я дуже надіюсь, що через місяць я буду алмазний волк або волчиця. Я думаю, Маричка, зараз скажу, хто ти є. Ти є тупорила кобила. Ти мені поясни, де ти в себе в селі знайдеш 1000 чоловік, щоб їм втюхати той одеколон? А якби ти не їздив по своїм курям гриль, а ходив зі мною на собрання всякі інтересні, то ти б побачив, що в Домі культури місця не було, там було стільки народу. І там виступав дядько, який сказав, що він мільярдер. І свої 700 мільярдів доларів він заробив на продажі от цієї от косметики, розумієш? І тепер у нього є там дом, вілла, дача, автомобіль, яхта і навіть маленький вертольотик. Жалко тільки, що він не встиг там все нам розказати, тому що він спішив на маршрутку до ставища. Так що я зарядилась, мій дорогенький, дуже большою енергією. Що ми зараз повинні з тобою зробити, так це взятися за руки, крикнути «Ми – команда!» і піти по селу продавати оцю всю полову. Маричка, один тільки вопрос, який остався. Той дядя, який оце, приїжджав, та… Мільярдер. Мільярдер. Він тобі оце все як дав? На шару чи в кредит? Антон, це просто смішно. Ти мислиш оцими такими… Жашківськими своїми мелкими мислішками. Ну, звісно, щоб заробити великі бабки, може, потрібно щось і вложити? Не все ж з неба падає. Тому я пішла, одолжила гроші, познімала все, що було на депозитах, і на 3000 гривень купила оцей от наборчик стартовий. 3 штуки! Ти що, больна чи що? Як можна було вивалити 3 штуки за цей хлам? Антон, по-перше, це не хлам, це пробнички. А по-друге, вже через півгода у нас з тобою буде все. Міха, жемчуга, престижне авто, отдых в Європі, недвіжимость, все буде. Це тобі хто сказав? Антон, це той дядька-мільярдер кричав мені з окна маршрутки, коли я бігла за нею. І вже коли всі відстали, а я одна тільки бігла, він висунувся і сказав, хочеш бути багатий, будь єю, і благословив мене. А зараз я благословляю тебе. Ти розумієш, Марічка, не то, що там слов нема, от їх не було, але тільки що нарисувався ще один стих. Твоя наївність поражає. Да ти що? Як током в груди б'є вона. Ого. І твій одеколон воняє. А ти його нюхав? Немов відходи від слона. Тобі у бізнесі не місце. Духати йди і борщ вари. Я тут добичок, хоч ти трісни. А все оце фуфло спали. Антон, знаєш, ти в останнє время став дуже агресивний. Ага. І це все відображається на твоїй поезії. Та ти що? Я тобі хочу сказати одно, Антон. Запомни, ти не Петрарка. І слава Богу, ми в армії тих Петрарок, знаєш, як ногами валили? Як замічали, що є якийсь Петрарка серед нас. Я тобі так скажу. Якщо ти така умна, то нехай твій Петрарка за тебе башляє. Антон, ти куди? Куди? Курі гриль маринувати. Твої борги будемо відшибати. Богиня.